доброго вечора, шановні свиноводи-любителі, підписчики, а також гості мого каналу. З вами, друзі, як завжди, канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Знаходимося у звичайному для себе місці, у своєму улюбленому свинарнику. І сьогодні, друзі, будемо, як завжди, приймати з вами опорос нашої дівчинки, свинка F1. Була загліднена у мене п'ятреном. Друзі, дуже довгоочікуваний для мене опорос, тому що запліднювали ми цю дівчинку нашим кабанчиком. Це саме перша свинка, яку ми запліднили нашим п'ятренчиком, якого ми придбали. Свинка у нас, у неї це на даний момент третє запліднення, так що, в принципі, дуже цікаво, тому що, ну, інколи виникають такі проблемки, коли крячок у нас покриває свинку перший раз. Ну, то поросяток може бути у стаді не так багато. Ну, і оце, напевно, одна із основних причин, яка для мене така буде дуже цікава. Подивимося на те, скільки вона нам подарує поросяток. Раз опоросик у нас вже почався. Подивіться, подарувала вона мені отаких от двох богатирів. Абсолютно без честі, вони в нас голенькі, дуже гарні і красиві поросятка. Дуже радують розмірами, плоди дуже-дуже крупні. Ну, зазвичай, коли криємо свинок п'ятреном, ті самі макстери, ну, то зазвичай плоди дуже-дуже крупні виходять. І, в принципі, подивимося, що воно з того вийде. Будемо спостерігати за нашою дівчинкою. Вона після першого поросятки була дещо підвелася, трішечки так нервово себе повела. Ну, а зараз уже зайняла для себе таку більш природню позу. Ну, і будемо спостерігати за нею. І знову ж таки, в разі потреби, допомагати. Як зазвичай робив це, заслав усе ззаду, там, де у нас з'являється поросятка, соломою, для того, щоб їм було комфортно і нам дуже зручно працювати. Увімкнув інфрачервону лампочку, поміщаю зараз наших малюків туди, щоб дуже добре обсохли. Вони в нас з'явилися там з дуже маленьким інтервалом, один між іншим. Зараз буквально пару хвилинок вони в мене побудуть під лампочкою, і буду їх поступово долучати до мамульки і підпускати, щоб вони перший раз отримували молозиво. Ви бачите, вони буквально кріпнуть на глазах, обсихають і дуже гарно себе почувають. Так що, друзі, спостерігаємо за нашою дівчинкою, будемо сподіватися, що все пройде чітко, без ускладнень. Вона, в принципі, трішечки заспокоїлась. Таким чином будемо її очупувати. Малеча у нас, ви бачите, інстинктивно починає шукати в нас мамин сосочок. Такі гарнесенькі жопастики у нас виходять. В принципі, на виході зараз, на даний момент, це у нас виходять трьохпородні, знову ж таки, гібридики. Але в цьому от випадку це виходить велика біла ландрас плюс п'ятрен. Подивимося, що воно з того вийде, як будуть характеризувати себе ці поросятка. У нас таких ще на господарстві не було. Це, можна так сказати, новий для нас досвід. Так що, друзі, будемо працювати, як я й говорив раніше. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто цього не зробив. На каналі у вас далі чекає дуже багато корисної і потрібної інформації. Ну, а ми, друзі, продовжуємо працювати і спостерігати за нашою дівчинкою. Друзі, випустили наших богатирів перший раз попити такого поживного і дуже важливого для них молозива. Ви бачите, вони ідеально справляються своєю роботою. Свинка в нас вивернулася. Поки що ця малеча п'є в мене молозиво. Це ось крайня поросятка, яка з'явилася останнім, в мене вигрівається. Ну і от таким чином поступово працюємо. Дівчинка веде себе прекрасно.
того моменту, як вляглася, буквально раз вона в мене піднімалася трішечки, буквально пару секунд потупала, ну і знову влягла. Я трішечки роздвинув станок, щоб було їй більш комфортніше лежати. І все в нас, в принципі, потихеньку рухається. Так що, друзі, спостерігаємо далі за дівчинкою. Малеча зараз буквально пару хвилинок поїсть і помічу їх знову під лампочку. Друзі, наша армія жопастиків потихеньку росте. Цю малечу вже декілька раз підпустив до мамульки. Одне в нас зараз знаходиться ще біля лампочки, відігрівається. От ви бачите, деякі вже з них. Оце поросятко і оно те поросятко. Вони вже в мене другий раз підпустив я їх до Молозова. Вони вже напилися. Свинка веде себе прекрасно, тужиться. Так що в нас буде обов'язково ще поповнення. В принципі, абсолютно жодного втручання з мого боку я не проводжу. Єдине, що зробив, це вколов окситоцин, 2 кубики, для того, щоб трішечки пришвидшити родовий процес, тому що зараз у нас 12 година ночі. Такі от у нас будні свиновода. Іноді пізні бувають, іноді ранні. Але, друзі, ми від того отримаємо величезне задоволення. Так що, друзі, працюємо далі. Спостерігаємо за нашою дівчинкою. Цю малечу зараз поховаю під інфрачервону лампочку, помічу всю. Ну і буквально через пару хвилинок помістимо до неї крайнє поросятко. Тому що, ну, після того, як вони в мене з'являються, я їх не відразу підпускаю до молочка. Даю декілька хвилин, щоб вони обсихали гарненько. Цим ми мінімізуємо оці от стреси, тому що воно знаходиться в утробі мами. Там зовсім інша температура. Ну і коли воно з'являється на світ, тут у нас зовсім інша температура. Тому швиденько помічаємо його під інфрачервону лампочку. Там воно дуже гарно обсихає. Плюс інфрачервона лампа, вона трішечки сприяє тому, що ну, ці от мікроби, які в нас в будь-якому випадку є в приміщенні. Ну і поросятко, коли з'являється в нас з ідеальної мікрофлори із маминого утробу, воно потрапляє в навколишні сіт. Ну і інфракрасна лампа, оця, вона допомагає нам убити всі оці дуже небезпечні, можна так сказати, бактерії, які можуть ці от хвилинки потрапляти на наших поросяток. Ну і знову ж таки, після того, як ми їх поміщаємо під лампочку, вони набагато краще і набагато швидше орієнтуються біля свинки, тому що, ну, як показує практика, саме такий от варіант, він найбільш оптимальніший. Так що, друзі, працюємо далі, спостерігаємо за нашою дівчинкою далі, будемо сподіватися, що все буде добре, так що будемо обов'язково показувати вам, що відбувається в нас далі. Наша група захвата знову висаджена до мамульки. Але знову в неповному складі. Їх братушанчик он там покрикує під інфрачервоною лампочкою черговою. Ну а ця вже малеча, яка вже в мене окріпла, приступила до поїдання молозова черговий раз. Ось оце поросятко. Це те крайнє, воно трішечки ще не зовсім гарно орієнтується, але вже набагато активніше і впевненіше в собі. Свинка після останнього включення подарувала нам ще одне поросятко. Зараз воно обсихає, але ви бачите, машулька продовжує тужитися, так що
будемо сподіватися на ще не одне поросятко. Тому що поросятка, якщо чесно, мають шикарний вид, я навіть не сподівався. Але такі от наші сподівання у повній мірі виправдані, можна так сказати. Так що, друзі, спостерігаємо далі. О, друзі, і буквально на ваших очах з'являється черговий велетень наш. Зараз швиденько обтираємо його і поміщаємо під інфрачервону лампочку. Друзі, отака от у нас історія на даний момент. Поросик у нас триває. Малечу у нас перший раз повністю всю групу вирішив висадити до мамульки. Хаос і вакханалія у нас твориться. Якщо чесно, на даний момент надзвичайно задоволений результатом. Надзвичайно задоволений поросятками, які ми отримуємо. Гібриди, знову ж таки, на даний момент шикарні, дуже рівненькі поросята. Плоди надзвичайно великі. В принципі, це дуже-дуже радує. Ну, свинка, як ви бачите, ще продовжує тужитися. Так що, можливо, вона навіть нам ще подарує поросятку. Але, як то кажуть, можливо би варто уже було б і зупинитись. Так що, друзі, продовжуємо працювати. Зараз малечку підгодую і буду ховати їх знову. Хай гріються під інфрачервоною лампою. Опоросик триває, друзі, у нас, в принципі, можна так сказати, не досить довго. Трішки більше 2,5 години. Так що, в принципі, це досить непоганий час, за який свинка пороситься, тому що всяке в нашому житті буває. Бувають свинки пороситься по 7 і по 8 годин. Знову ж таки, ми від цього не застраховані, але відразу ж після появи першого поросятки я проколов свинці окситоцин. В будь-якому випадку і це посприяло тому, що наша свинка трішечки швидше пороситься. Так що проходив все досить приємно, досить спокійно, без ніяких ускладнень. Такі от опоросики, вони, якщо чесно, радують, можна так сказати, душу і очі свиноводів, тому що, ну, плоди дуже рівненькі, дуже гарненькі. Так от, якщо придивитися, то, ну, я думаю, 1,5-2 кілограми в середньому поросятка виходять. Це дуже-дуже великі плоди, на мою думку, тому що іноді буває, такі смечечки народжуються, що не знаєш, куди з ними податися і що з ними робити. Ну, а в цьому випадку поросятка дуже гарні. Також дуже добре, що не доводиться зносити якісь корективи і втручатися в родовий процес. Свинка сама народжує всіх поросяток. Знову ж таки, то є невелика проблема. Все це можна вирішити, але знову ж таки, це надзвичайно величезний стрес для свиноматок. Ну, а в даному випадку наша дівчинка ідеально справляється з усіма своїми обов'язками. Так що, друзі, зараз, як я й говорив раніше, посадимо нашу дітвору під лампочку, ну, і будемо вже далі спостерігати за нашою дівчинкою, тому що потуги ще є, послід не виходить. Так що тут два варіанти розвитку наших справ. Або у нас ще з'являться поросятка, або ж з часом свинки буде виходити послід. Так що подивимося, як воно буде далі. Отже, друзі, опоросик у нас підходить до свого логічного завершення. Наша свинка завершує у нас пороситись, з неї починає виходити щісточок. Отаким от чином ми підготували наш бокс для того, щоб наші поросятка, знову ж таки, будемо сподіватися, що повноцінно переживуть нашу першу, як найважливішу і дуже небезпечну для них ніч.
заслав увесь бокс трішечки соломкою, тому що так як оці животинки у нас, вони дуже сприятливі до таких всіх от негативів у виді холодненької підлоги, тому що, знову ж таки, говорю, в оцих от поросяток є ряд проблем, які можуть виникати, тому ми повинні все це враховувати, тому що всі оці от м'ясні породи, які свиноводи тримають і намагаються тримати, вони дуже чутливі і дуже-дуже ретельно потрібно підходити до догляду і саме до от утримання в перших оцих от періодах маленьких оцих от поросят. Так що, друзі, повідкусував уже всім поросяткам зубки. Знову ж таки, кололи поросят у, перепрошую, свинці біцилін п'ятерочку. Все підготували. Ну і будемо бажати їм, щоб вони всі у нас і без втрат пережили першу ніч. Вам, друзі, дуже дякую, що ви були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте питання, якщо вас буде цікавити. Буду з радістю відповідати на всі ваші питання. Ну, а з вами, друзі, як завжди, побачимося і почуємося в наступних відео. Всім вам гарного дня і до зустрічі!